Христе, світло істини, що освітлюєш і просвітлюєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми бачили світло неприступне. Справ стопа наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Евангелія Матея, 25 глава, з 31 по 46 вірш. Як же прийде Син Чоловічий у своїй славі, і ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. І тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословення Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене». Тоді узвуться праведні до нього: «Господи, коли ми бачили тебе голодним і не годували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до тебе?» А цар, відповідаючи їм, скаже: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили». Тоді скаже і тим, що ліворуч: «Ідіть від мене геть, прокляті, в вогонь вічний, приготований дияволові й ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, я мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрми, і не навідались до мене». Тоді озвуться ті, кажучи: «Господи, коли ми бачили тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і тобі не послужили?» І він відповість їм: «Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви того не зробили. І підуть ті на вічну кару, а праведники – на життя вічне». Сьогоднішня неділя, неділя м'ясопусна або неділя про страшний суд, читає нам дуже цікавий, дуже важливий уривок. І водночас це останнє звернення Христа до своїх учнів перед початком страстей, перед входом до Єрусалиму, перед тим, як він буде, страсть відбудеться, розп'яття, воскресіння. І ця його промова, вона є промовою про суд, про кінцевий суд. І він описує це в дуже метафоричній формі. Він розпочинає розповіддю про те, як може чи як буде виглядати кінцевий суд. І описує це на початку в такій формі дуже простій. В формі того, як робить пастух, яких було дуже багато в Палестині, в Ізраїлі, які мають змішані, так би мовити, стада. Де пасуться разом вівці і кози. І що цікаво, він розділяючи, окремо ставить козлів, чоловічого роду, мовно кажучи, овець, тиску, з якого використовували молоко, і вже далі переходить з цього метафоричного образу, переходить на образ реальний. Він говорить про людей. І що цікаво, коли він звертається, власне, до людей, то каже, що зібрані будуть перед ним усі народи. 32-й вірш нам підкреслює, що для Христа, власне, немає різниці, чи це є християни, чи це є віруючі, тобто він судить усе людство. І що цікаво, що основою для цього суду, основою для того, щоб людину нагородити або її покарати, є, власне, її діла, її ставлення до іншого. Таким чином, оцей дієвий параметр, тобто ставлення людини до іншого, до того, особливо, хто є в нужді, хто потребує, хто не може про себе подбати, воно стає визначальним критерієм. І, напевно, це дуже важливо зараз, перед початком посту, побачити от справді наголос в Євангелії, який нам підказує, як нам проживати цей піст. Бо зараз будуть популярними різні запитання, дописи, інтерв'ю про те, як правильно постити, як їсти, що можна, що не можна. Але Христос, насправді, цією притчою показує, що є центром нашого посту і приготування, власне, до Пасхи, до Воскресіння. Насправді, всі ці речі, пости, дуже довгі молитви, моління, вони лише є допоміжними для того, щоб віднайти в собі людину і побачити іншу людину біля нас, побачити того, хто страждає, побачити того, кому найважче, і йому послужити. Власне, оця деяконія, це служіння, воно є базою того, що Христос вимагає від добрих, від поганих. І що цікаво, що в цій притчі, коли Христос дуже так чітко перераховує, що зробили йому, так би мовити, ті, хто отримали нагороду, він вираховує це, і ці йому відповідають
перераховуючи так само повними реченнями. І що цікаво, що вони навіть не зауважили того. Це теж дуже цікавий аспект, що людина, яка звикає робити добро, вона не ставить собі це велику якусь заслугу. Вона не робить з того велику якусь рекламу, ось, але вона вважає, що це є норма. І коли наше добро, наше ставлення до іншого позитивне є нормою, можна сказати, ми можемо рухатися в сторону суду. Думаю, зовсім інша ситуація є з тими, котрі цього не виконували. Бо вони, повторюючи вже останні, так би мовити, рядки, 44-й вірш, вони просто перераховують, так би мовити, що вони бачили когось голодним, спраглим, чужинцем і нагим, і не послужили, вони нічого не зробили. Їхні навіть відповідь, вона є, так би мовити, зведена до мінімуму. В них нема що відповісти, бо вони цих людей не зауважували, вони не бачили когось поза собою. Тобто центром їхнього царства, їхнього життя були вони самі, були їхні потреби, мабуть, важливі, але для Христа, власне, оцей аспект бачити іншого, вбачати в іншому особу, особу, котра потребує і має право на те, щоб її рівень життя, якість життя були покращені, для нього це є дуже важливо. І сьогоднішня Євангелія, вона насправді мала би звучати на вуха протягом всіх тижнів посту і нагадувати постійно про те, хто чи що є важливим насправді для Христа в часі суду. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас ангелами Твоїми святими, щоб ми їх охороною, збережені і наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь.